Ми зробимо осучаснення пенсій для 5 мільйонів 620 тисяч українських громадян. Приблизно 1 мільйон 308 тисяч українських громадян отримують підвищення пенсії до 200 гривень. 1 мільйон 208 тисяч громадян, майже 209 тисяч громадян, отримують підвищення пенсії при сьогоднішніх цінах, при сьогоднішньому курсі валют від 200 до 500 гривень щомісячно. 1 993 000, тобто майже 2 мільйони українських громадян внаслідок цієї реформи отримують підвищення пенсії від 500 гривень до 1 000 на місяць.